Достойно, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, Пресноблаженну і Пренепорочну Матір Бога нашого. Так співається у богослужбовій хвалібній пісні Богородиці. 21 липня ми вшановуємо чудотворний образ Казанської Пресвятої Богородиці. Більше про історію цього свята, а головне про вшанування образів Пресвятої Богородиці. Більше про історію цього свята, а також про вшанування прекрасного образу нашої Богородиці, Матінки Божої, говоритимемо сьогодні у нашій програмі, адже про необхідність вшанування святих ікон говорили навіть протестанти, не кажучи вже про представників інших відомих релігій світу. Отже, більше про все це зараз у нашій програмі. У християн більше 200 ікон на честь Пресвятої Богородиці. Але, певно, жодна з них не поширена в такій кількості, як Казанська. Її явлення відбулося у кінці 16 століття в Казані. Великі пожежі 1579 року знищили тоді половину міста, але водночас допомогли утвердити православ'я у краї закоренілих вольських мусульман і язичників. Особливо сприяло цьому явлення в місті Казані 8 липня, 21-го за новим стилем, чудотворної ікони Божої Матері. 9-річній дівчинці Матроні тричі являлася у вісні Богородиця і повелівала дістати її ікону, закопану в землі таємними сповідниками православ'я ще при пануванні мусульман. Святий образ знайшли у підвалі згорілого будинку і хресним ходом перенесли в Благовіщенський собор, а на місці її знаходження заснували монастир. Під час ходи отримали зцілення двоє сліпців. З часом образ Казанської Божої Матері став всенародною святинею, знаменням небесного покрову Богородиці. Перед нею молилися під час посухи, зверталися в лихоліття, її носили хресним ходом по містах, захищаючись від ворога. Відомі факти обльоту з іконою Казанської Божої Матері навколо Москви та Ленінграду під час Другої світової війни. Численні чудотворні списки з Казанської ікони є у багатьох країнах світу. У Євангелії від Луки, в першому розділі, коли архангел Гавриїл являється Діві Марії і каже про те, що вона згодом стане матір'ю самого Бога, він каже: «Радій, благодатна, Господь з тобою». На мові оригіналу, давньогрецькою мовою, слово «благодатна» звучить як «кехарітомені». Це перекладається як «сповнена благодаті», «облагодіяна Богом згори». Тобто Божа Матір, власне, стала сосудом благодаті, незважаючи на те, що вона була такою людиною, як всі ми. І після цього, чи не можемо ми висловити своє щире захоплення цією особистостю, щире вшанування висловити на адресу їй, після всього того, що вона зробила, яку роль вона зіграла у всій історії спасіння людства? Звичайно, не можемо обійти Божу Матір, ну ніяк, навіть якщо б цього ми сильно забажали. Крім цього, в тому ж розділі Євангелія від Луки, першому розділі, в 48-му вірші, йде мова про те, що сама Божа Мати висловила пророцтво про те, що згодом, як вона сказала, будуть ублажати мене всі народи, або вважати блаженною, тобто щасливою, і звеличувати мене. Звичайно, якщо для нас Слово Божої Матері є авторитетом, якщо для нас Біблія, Святе Письмо, зокрема Новий Завіт, є авторитетом, то, я думаю, до цих слів варто прислухатись. Сама Божа Матір висловила пророцтво про те, що вона буде вшанована всіма народами. На жаль, нерідко доводиться чути закиди від представників деяких релігійних течій про те, що вшанування Божої Матері не мають нічого спільного з Божественним Письмом. Священнослужитель отець Андрій спростовує ці твердження, ретельно вивчивши церковні першоджерела, приміром славнозвісного псалмопівця царя Давида. У 5-му псалмі, в книзі Псалтир, цар Давид пише наступні слова. Звертаючись до Бога, він каже: «А я, по багатству милості твоєю, увійду в дім твій і поклонюся храму святому твоєму». Поклонюся храму. Зауважимо. Для Давида не було проблемою висловити вшанування для матеріального об'єкту, в котрому жив Бог. Це не було зрадою по відношенню до самого Бога. І тепер, якщо ми приймемо до уваги концепцію, що Божа Мати фактично сама стала храмом Бога, адже через її пречисту утробу пройшов сам Бог, втілений Господь Ісус Христос, то давайте замислимось, якщо Давид кланявся кам'яному храму, то чи є проблема в тому, що ми сьогодні кланяємось тілесному храму Божій Матері,
іконостасі, живому. Я думаю, що в цьому випадку дійсно звинувачувати православних, чи то католиків, чи будь-кого, хто вшановує Божу матір, звинувачувати їх у язичництві, власне кажучи, навряд чи варто. Замислимося, що всі релігії світу вшановують жінку, матір, Богородицю, жіноче начало у Всесвіті. Богородиця у християн, мама Гуані в буддистській традиції, яка, подолавши свою нижчу природу, рятує від бід, приносить дітей, покровительство жіночій половині. Навіть у Корані є чудові слова, де Марія названа Мір'ям, яка є еталоном, зірцем. Дуже часто представники протестантської спільноти звинувачують нас у ідолопоклонстві. Саме на підставі того, що в православ'ї існує традиція вшанування святих ікон. Спираються вони при цьому на текст з 20-го розділу книги під назвою «Повторення закону» – Старий Завіт. Де сказано наступне, це друга заповідь із Декалогу, з 10 заповідей, де Господь каже, не створюй собі кумира або ж ідола, або зображення чогось, ні того, що на небі вгорі, ні того, що на землі внизу, ні того, що під землею. Тобто ми бачимо категоричну заборону на створення будь-яких візуальних образів. Амінь. Як з цим будь? Ця удавана дилема вирішується трошки згодом. Якщо ми читаємо Святе Письмо, ми бачимо, що згодом вже у третій книзі царств цар Соломон будує храм в Єрусалимі і робить там багато візуальних зображень за наказом самого Бога. В тому числі зображення херувимів, тобто того, що на небі вгорі, зображення рослин, тобто того, що на землі внизу, і так далі. Як примирити ці два місця, так? Розгадка ось в чому. Заповідь Бога не створювати візуальні образи, вона була дана в певному історичному культурному контексті. А саме тоді, коли ізраїльський народ виходив із єгипетського рабства і прямував у землю обітованну, на святу землю, Палестину, скажімо так. І ось саме для того, щоб Ізраїль протягом цього шляху не увібрав у себе язичницькі традиції інших народів, по території котрих він прямував, тоді Бог дає категорично заборону, нічого не створюйте, ніяких образів. І вони йдуть і ретельно виконують цю заповідь. Коли ж вони добираються до того місця, котре Господь їм обіцяв, строїть там храм, ми бачимо, ця заборона вже деактуалізується. Вона втрачає свою актуальність. І цар Соломон робить ці зображення. Тому ми бачимо, що не всі повеління Божі, вони мають позачасовий, позапросторовий характер. Деякі обмежені певним контекстом – історичним, культурним, часовим і так далі. Крім цього, спираються протестанти часто на перший розділ Євангелія від Іоанна, де сказано наступне, що Бога ніхто ніде не бачив. Це Іоанна 1,18. І це правда, але це половина правди, тому що вони забувають додати завершення цього біблійного верша, де сказано, Бога не бачив ніхто ніде, але єдинородний Син Божий, котрий в лоні Отця, той явив. Тому ми кажемо про те, що саме безпрецедентний факт втілення Сина Божого в людську природу з плоті і крові дає нам підстави робити образи. Тому що дійсно Христос, Він явив нам все те, що є в Бога Отця, котрий себе не являв. Всі властивості, якості, особистісні Бога Отця ми знаходимо в Ісусі Христі, котрий прийшов з плоті і крові. Як пише апостол, до речі, ми пишемо про те, що бачили очі наші, про те, що чули вуха наші, і те, що відчували руки наші. Вона для нас воістину заступниця старан народу християнського, говорить нам святий 20-го століття Лука Кримський, котрий, як хірург, особливо шанував Пресвяту Богородицю, молився до неї перед операціями і отримував чудотворіння для хворих і захист у своїй професії. «Вона любить нас усіх, як своїх дітей», – говорить святий Лука. У сказанні про явлення казанської ікони є яскрава риса, свідчення про те, що особливо близькі їй смиренні та менші, наче діти. Не архієрею казанському, не градоначальнику, не комусь іще з дорослих вказала місце, де скрита її преславна ікона. Дорослі копали на цьому місці і нічого не знаходили. А щойно лопату взяла дівчинка Матрона, так зразу знайшла блискучу, як небесне світло ікону, завернуту у затлілу тканину, говорить святий Лука. Шанування святих ікон взагалі досить розлога тема, з якою часто дискутують представники різних релігій. Однак отець Андрій наводить два вагомих аргументи на захист православних святинь.
Цю ікону Казанської Божої Матері отець Андрій зробив власноруч. Саме виготовлення ікон, яке він перейняв від свого батька, і змінило кардинально життя Андрія Шимановича, випускника факультету іноземних мов, привівши його у світ православ'я та духовності. Тепер за його плечима духовна семінарія та академія. І я тепер, обертаючись на ті всі події 10-літньої, 15-літньої давності, я розумію, хоча тоді я не розумів, будучи у вирі подій, тепер я розумію, що у тому усьому був великий задум Божий щодо мене особисто. І через те все Господь долучив мене до своєї церкви і до пізнання самого себе і всього, що пов'язано з богослов'ям. Отець Андрій багато читає і розмірковує над богословськими трактатами. На жаль, є багато крайнощів, у які кидаються люди, трактуючи релігії та їх догмати, розмірковує він. Приміром, деякі радикальні протестантські церкви взагалі войовничо налаштовані проти не лише вшанування Пресвятої Богородиці, а й навіть її високого титулу. Це в корені неправильно, говорить отець Андрій і наводить факти з історії самої ж протестантської церкви. Нещодавно я, читаючи одну роботу богословську, знайшов цікаві думки про те, що подібне ставлення войовниче до вшанування Божої Матері з боку протестантів сучасних, це фактично є їхня зрада по відношенню до власної традиції, до власних отців-засновників. А саме, такі ключові фігури в історії протестантизму, реформації 16 століття, як Мартін Лютер, Ульріх Цвінглі і інші, вони дуже шанобливо ставились до Божої Матері. І це для мене стало просто цікавим відкриттям. Я впевнений, що багато хто з протестантів цього не знає, але хай тепер знають. Наприклад, Мартін Лютер у своєму тлумаченні на 53-й розділ книги пророка Ісаї, він пише, що народила діва незвичайну людину, як начебто в неї був свій син, а у Бога свій син. Але того, кого Бог у вічності народив, того вона народила у вчасі. Кінець цитати. Тобто, якщо Діва Марія народила того самого Бога, що він і в вічності знаходиться, то вона Богородиця. Ульріх Цвінглі – це реформатор Швейцарії, котрий у своєму найважливішому трактаті, називається «Про істину та хибну релігію», він писав, називати Діву, котра народила Бога, Богородицею, ми вважаємо допустимим і схвалюємо. Вже в минулому столітті найвідоміший, найвпливовіший протестантський богослов ХХ століття Карл Барт, він писав, що найменування Марії Матір'ю Божою було і залишається дозволеним, аргументованим і, увага, необхідним навіть. Це протестантський богослов. Тому я хочу ще раз підкреслити, що дійсно, хай наші брати-протестанти знають ці речі і трошки більш поважно, трошки більш свідомо відносяться до древньої багатовікової традиції вшанування святих ікон.